І далі у фактах перші недоліки реформи первинної ланки медицини. Вже кілька днів, як українці можуть обрати собі сімейного лікаря і підписати з ним декларацію, але не все так красиво. У Львові скаржаться на відсутність юридичних підстав для цих контрактів, а у селах, на відміну від міста, не вистачає самих медиків. Наприклад, на Черкащині бракує лікарів сімейної медицини і навіть фельдшерів. Чи є вибір у громади, яка об'єднала 17 населених пунктів, а там лише 2 лікарі, дізнавалась Ірина Цимбал. Завідувач амбулаторії і сімейний лікар Лесі Трофимчук тут вже 30 років. До навантаження звикла, лікує жителів 8 сіл вдвох із колегою. Але поки він на курсах, жінка змушена працювати сама. До обіду прийом в амбулаторії, після їде на виклики. Це дуже важко, це з ранку до вечора. І в телефонному режимі, і на виклики їздимо. Раніше ми, як я проходила курси по сімейній медицині, то нам говорили, що в сільській місцевості буде лікар обслуговувати 1200 населення. Насправді це було 1500, зараз 1800. Немає у нас ні сімейного лікаря, ні фельдшера. А це село Копіювата. ФАП тут поки на замку. Фельдшер звільнився 2 місяці тому через низьку зарплату. Раз на тиждень сюди приїздить лікар з амбулаторії сусіднього села Степанці. У приміщенні свіжий ремонт, є опалення, залишилось підвести воду. Обіцяють нам фельдшера про те, що буде хоча б 1-2 села на цей. Є в нас, як ми розробили вже і стимулювання, крім зарплати. Місцеві жителі поки не уявляють, як підписувати декларації з лікарями. Їм пропонують на вибір медиків із районної лікарні. Та люди добре знають тільки 2 своїх. Не вірять, що до них їздитимуть за 30 кілометрів. Я навіть не знаю, з ким і як, і хто до нас приїде, і як нам, на яких умовах ми будемо заключати той договір. Я не знаю. І як потім буде той лікар до нас приїжджати, і як потім він нас лічить буде, я навіть не представляю цього. До Степанецької громади належать 17 населених пунктів. Це 5,5 тисяч людей. 2 лікарів для них замало, каже голова сільради. Як вихід із ситуації, з Канівської амбулаторії приїздить раз на тиждень ще один фахівець. Їх мінімум має бути відповідно на 5 осіб на всю громаду. На жаль, проблема. Молодь не зацікавлена в тому, щоб залишатись на селі. Брак кадрів у селах є, визнають у Канівському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Тут радять дочекатися, поки люди підпишуть декларації і потім робити висновки. Кажуть, фахівців за потреби знайдуть. Якщо буде тільки велика кількість декларацій підписана з лікарями, ми тоді будемо робити висновок. У нас є спеціалісти на даний час, які могли б поїхати, якщо будуть забезпечені житлом. З місцевого бюджету Степанецької громади на підтримку первинної ланки медицини цьогоріч виділили 1 600 000 гривень. Також звернулися в навчальні заклади, що випускники йшли сюди. Їм гарантують житло. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, «Факти ICTV».